Майже 1500 гривень за кімнату в Кіровоградському гуртожитку мають віддати переселенці зі Сходу. Раніше вони жили там безкоштовно, а після рішення Кабміну виділити переселенцям гроші на житло, за проживання просять заплатити. Нема чим і нема за що, відповідають люди. У цих гуртожитках Кіровоградського національного технічного університету живуть переселенці зі Сходу. Серед них і пані Галина. Ще влітку з дітьми вона поселилася тут безоплатно. Ми заключили договір до 31 декабря. І нам сказали, от ви не переживайте, до 31 декабря уж точно вас ніхто не тронет, ви будете жити без проблем. Але зараз, як бачимо, проблеми у нас з'явились. І посилка на те, що гроші ми ще не отримали, адміністрацію общежиття не устраивает. У такій же ситуації опинилося понад півсотні переселенців. Коштів, що їх виділяє держава на оплату житлово-комунальних послуг, вони ще не отримали. Це 442 гривні людям, які працюють, і 882 гривні тим, хто не працює. Допомогу надають упродовж півроку. Мы проживаем в трехместной комнате, я с тремя детьми, получается, у нас 4 человека. И должны мы платить как бы за четверых. То есть это получается где-то 1320, вот 330, по-моему, гривен мне сказали. Попросили нас перезаключить договор. Ну, пока договор мы еще не перезаключали, ну, как бы за ноябрь месяц мы уже должны внести оплату. В администрации вышу информацию подтверждают. И хотя уклали договор про безкоштовне проживание до конца грудня, заплатить переселенцы мають уже у листопаде. Зобов'язані, тому що є постанова Кабінету міністрів. На підставі цієї постанови вкладено, тобто пропонується з 1.11.2014 року перекласти угоди з громадянами України. Хтось згоден, хтось не згоден. Я вважаю, що різниці нема в цьому проплати, яка буде вестись чи безналічним, безрахунковим, чи за рахунок того, що їм будуть видаватися кошти. Тим часом Галина вже почала шукати квартиру. У Кіровограді зняти однокімнатну можна щонайменше за 2000 гривень. Тож платити 1,5 за кімнату в гуртожитку немає сенсу. Ну, вже у нас багато, кстати, так і поступають, починають потихоньку з'їжджати, не дожидаючись холодів, або, ну, самі знаєте, квартиру зараз зняти, ну, не так легко її знайти навіть. Наразі виселяти переселенців з гуртожитку адміністрація не збирається, але й відмовлятися від нарахування плати не будуть. Адже урядова постанова про грошову допомогу переселенцям стосується саме оренди житла. Дмитро Кобець, Руслан Фошка, Перший національний.